Форум «Спільна ініціатива регіонів» за участі кандидата у президенти анонсували на 14:30. Біля Палацу культури металургів чергує поліція. Збираються представники націоналістичних організацій. Автобусами підвозять людей. Ми запрошували тих людей, які свої ініціативи передавали через нас. Власне кажучи, вони в такому форматі сюди і були запрошені для того, щоб їх ініціативи були почуті. Запрошені на форум про мету свого візиту відповідають. Туалет йдемо. Гуляємо. Прийшов, сів на автобус, він мене привез сюди. Доброго дня, що сьогодні тут робите? Давайте ви поговорите. На рідному язикі будемо відповідати. Пропускали до приміщення лише за наявності запрошення. Не змогли потрапити на форум представники різних громадських організацій. Поліціянти пояснили, наявність запрошення – умова організаторів. Зал містив стільки, скільки міг вмістити. Всі інші бажаючі, які прийшли пізніше, не могли туди потрапити в першу чергу через безпеку. Захід був для більшості випадках, це для своїх, відбувався незначний, але все ж таки підвіз людей, своїх активістів, можливо, і тих людей, які, скажімо так, просто змогли віднайти і запросити на цей захід. У залі Палацу культури 600 місць. Вони були зайняті, люди стояли в проходах, інші залишились у вестибюлі. Зі сцени кандидат у президенти розповідав про свою передвиборчу програму. Говорить, якщо переможе на виборах, скасує низку реформ. Ось Супрун каже, що при цій її медреформі гроші ходитимуть за пацієнтом. Хто з вас вірить, скажіть, може хоч одна людина вірить, так руку підніміть, що ці гроші коли-небудь наздоженуть цього пацієнта. Я думаю, що в більшості випадків це процес запущений, і навіть якщо він стане президентом, то досить буде складно це зробити. Журналістам Суспільного з кандидатом поспілкуватись не вдалось. Довірена особа повідомила кореспондентам, кандидат поспішає на літак. Зустріч із містянами тривала понад 2 години. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.